Рекордна кількість цього тижня звернень громадян до швидкої допомоги. Понад 55 тисяч викликів на добу. Це по всій Україні. Медики зараз падають із ніг, але чи завжди їхні спроби долетіти до пацієнта виправдані? Зараз така пішла тенденція, що пацієнти спеціально називають ковід-симптоми, щоб до них приїхали лікарі. Тож українців закликають подумати зайвий раз перед тим, як без причини викликати швидку. Бо коли медики їдуть до людини з хибними симптомами, допомоги може не дочекатися інший хворий, той, хто насправді її потребує. І таких в Україні зараз чимало, я маю на увазі тих, хто підхопив коронавірус і чиї легені, він вразив настільки, що людині просто нічим дихати. За добу в країні лікарні споживають понад 330 тонн рідкого кисню. Влада визнає, що тих обсягів, яких нині потрібно хворим, вони не могли уявити. Додаткового повітря зараз терміново шукають, ми навіть вже замовляємо кисень у Польщі. Але вірити на слово у те, що потребу у кисні не могли передбачити, нам не дозволяють ані слова лікарів, ані слова волонтерів. Вони запевняють, що насправді дефіцит кисню був очевидний. І про цю проблему вони говорили ще на початку літа. Наша авторка Євгенія Алдошина дізналася більше про цю проблему. Уявіть собі, що вам немає чим дихати. Це звичайний процес, ви робите це кожного дня, але саме сьогодні ви не можете зробити вдих. Спробуйте затамувати подих і уявити, скільки ви витримаєте. І от ви вже біля лікарні благаєте про допомогу, і вам би могли допомогти, якби не одне але. Склалася ситуація, коли у нас кисня вистачить на кілька годин. Запасу немає, його просто немає. На 3 доби кисня вистачає. З одеської лікарні в ніч з вівторка на середу екстрено евакуюють пацієнтів. Карети швидких одна за одною від'їжджають, щоб врятувати життя 43 людей, бо їм нічим дихати. Це в нас 8-й пацієнт. А 9-й пацієнт, так. Да. Всі больні, тяжкі, всі кислородозависимі. Ми все время в якомусь підвішеному стані, тому що не можемо обезпечити повноцінно пацієнтів кислородом. 4 бригади швидких та десятки анестезіологів свою справу зробили. Всі зробили дуже чітко. Слава Богу, ні один пацієнт не погиб і його стані не ухудшилось. Брак кисню виник, бо завинили постачальники, пояснюють чиновники. Місцевого виробництва кисню замало, тому нині просять його в інших регіонах. Поставщик не витримує время. А чому не витримує время? Відповіли, тому що зросли об'єми. Плюс ще технічне стан. Машина поламалась, яка їхала в Ніколаїв. А це вже Чернігів. Тут пацієнти також просять кисню, а лікарі шукають, де його взяти. 20 тонн, які розвезли по районах цього тижня, вистачило лише на кілька днів. Люди дихають тим, що виробляє киснева станція. Її нещодавно купили за міські гроші. Але цього кисню вистачає на кілька десятків людей, а пацієнтів уже кілька сотень. Ми цю ніч пережили в такому цейтноті. І якщо найближчим часом все ж таки не будуть виконані обіцянки щодо поставки кисню, наступна ніч буде ще складнішою. Працюють на межі своїх можливостей. Такі будні тепер і у столичних медиків. У Києві киснем обладнані 6 тисяч ліжок. І вони вже заповнені на 66%. Медики готують додаткові місця. Ті, що є, зайняті тяжкими хворими. Лише у 4-й клінічній лікарні це майже 500 кисневих ліжок. Розхід кисню складає близько 7 тонн. Такого не було ніколи. Самі тяжкі часи – це 4-5 тонн за добу. Такі обсяги лікарі пов'язують із мутацією дельта-штаму коронавірусу. Одному пацієнту з цим діагнозом треба більше кисню у 5-6 разів. Це перша причина його дефіциту. Друга – поки палати переповнені, люди задихаються, а лікарі шукають, де взяти кисень, 2 заводи-виробники зупиняються на плановий ремонт. Чому саме у розпал нової хвилі пояснення різні – від безвідповідальності влади до диверсії. Регламентні роботи на одному заводі вже завершились, і сьогодні він розпочинає відпускати кисень в мережу. На іншому ці роботи триватимуть до 1 листопада. Для покриття потреби в кисні для хворих на ковід
Зараз залучено 35 підприємств. Допомагає людям дихати і «Енергоатом». Державна компанія ще навесні отримала ліцензію на виготовлення кисню. І нині щодоби постачає 5 тонн до лікарень Запорізької, Хмельницької та Рівненської областей, де й працюють атомні станції. Виходить в сутки біля 70 балонів. Це максимальна кількість, можливо, там плюс-мінус 10, яку ми можемо виробляти. На жаль, ми можемо поставляти тільки по виробництву, тільки в нашу лікарню. Вочевидь, власного виробництва кисню Україні замало, тож попросили допомоги у сусіда. І про 240 тонн кисню на тиждень вже домовилися з Польщею. Звідти привезти його швидше, аніж транспортувати з інших регіонів України. На початку нової хвилі ситуація в Україні була значно ліпшою порівняно з останньою хвилею. Значно більше ліжок та відділень, оснащених балонами з киснем. Але існують ризики, оскільки зараз ситуація погіршується. Осінь 2020-го. Переповнені лікарні, брак кисню та черги за концентраторами. Тоді Україна пережила перший потужний пік коронавірусу. Лікарі та влада тільки вчилися давати йому раду, як могли, запасалися. Через тендери «Прозоро» купили кисню майже на 308 мільйонів гривень. Осінь 2021-го. Кисню купили втричі більше, докупили концентраторів. А результат, як і торік, все ті ж переповнені лікарні, брак кисню та черги за концентраторами. Якщо ми чекали цієї хвилі, так чітко всі говорили про те, що нас чекає, скільки пацієнтів нас чекає, який буде наплив інфікованих і тому подібне, ціле літо ми щось чекали. Я не розумію, чому не встановлювалися кисневі станції. Кисневі станції – один із чотирьох способів, щоб забезпечити лікарні киснем. Вони самі генерують його з повітря, тож економні. А ще дають можливість лікарням бути незалежними. Але закон, який врегульовує закупівлю таких станцій, Верховна Рада ухвалила лише у першому читанні. І це третя причина дефіциту кисню. Тому більш доступними залишаються кисневі балони, резервуари та концентратори. За останніми черги не лише в лікарнях, а й у волонтерів. Більше 500 машин, 200 і плюс 200, які в стаціонарах працюють. У нас закінчились концентратори, у нас ліст чекання. Вчора було 38 чоловік, сьогодні 26. Статистика шокує. Вже понад 68% кисневих ліжок по всій Україні зайняті хворими. Найкритичніша ситуація у трьох областях – Донецькій, Сумській та Запорізькій. Там цифри перевалили вже за 80%. Наздоганяє Херсонщина, Одещина та Дніпропетровщина. У МОЗі тим часом знають, ситуація складна, але запевняють, що все контролюють і аж надто серйозного браку кисню в Україні немає. Пояснюють, є лікарні, в яких просто ємності для кисню невеликі. І якщо у попередній хвилі цього обсягу було достатньо днів на 10, то зараз через велику кількість пацієнтів ємність знову треба заповнювати кожні 2 дні. Жодна лікарня в Україні не залишені без кисню. Так, у певних лікарнях та регіонах є підвищений попит на кисень, але він контрольований. До речі, у нас жива програма щодо кисню, щодо ліжок в кожній області, в кожному місті. Ми бачимо цю живу програму онлайн. Ми бачимо зменшення кисню, збільшення. І поки у владних кабінетах дихають наповну, брати Гончаруки з Одещини стоять у черзі за кисневим концентратором для свого 50-річного батька. Приїхали за сотні кілометрів з Роздільної. Покласти тата до лікарні там не змогли, попри критичну сатурацію 87. Нету місця. Поэтому врач сказав конкретно, що делать, які лікарства. Тяжеле, задихається. Євгенія Алдошина, Олександр Степанов. Підсумки тижня.